На тренуваннях, коли ми працюємо, ми бачимо, як вони працюють між собою. Вони вже один одного знають, вивчили. Коли працюють на змаганнях, це вже знову, це в них страх, це в них стрес, переживання, вони там вложують якби, на максимум. І ти вже бачиш, в чому їхні там змаганнях недопрацювання. І вже видно, що їм треба давати більше, на чому їм треба трошки призупинитися, що їм треба трошки додати більше якоїсь уваги на такою технікою, чи більш борцівською, чи більш ударною, чи партер, чи стієчка.